Мої вітання в ефірі «Спортпідсумок». Вихованець Хмельницької школи боксу «Авангард» здобув бронзу на Кубку України. Степан Грекл, який на змаганнях представляв нашу Чернівецьку область, став третім серед спортсменів вагової категорії 81 кілограм. Ще троє хмельничан на Кубку посіли п'яте місце в своїй вазі. На всеукраїнських змаганнях відзначилися і наші велосипедисти. Зокрема, п'ятеро з них виграли срібло на чемпіонаті України з велоспорту на треку. В составі Лазурка Ірина і Вікторія, Білік Даріна, Калашник Анастасія і Кондор Віолетта зайняли второе місце на чемпіонаті України. Дівчатки боролись до кінця. Дистанція була 12 кругов, это у нас 3 километра. В том году на этом же чемпионате девчонки были третьими. Мы еле ухватили за третье место, мы выиграли там пару сотых. А в этом году уже с большим отрывом в 10 секунд мы оторвались от третьего места. В том году девчонки проехали этот же чемпионат за 2 минуты 47 секунд. В этом же году мы проехали за 2 минуты 44 секунды и улучшили на 3 секунды. Хмельничанка Ірина Лазурко відзначилася і на чемпіонаті України з велоспорту в груповій гонці в Тернополі. У командній гонці наша команда була третьою. В составі їхала Гусельникова Еліна, Білік Даріна, Вікторія Ірина Лазурко. В этом составе на 25 километров девочки заняли третье место с 13 команд, которые участвовали. Ехали очень мощно, терпели. Дистанция была очень тяжелая, потому что 25 километров все-таки это немало. Это не 10, как мы ехали, например, в Житомире. Трасса была разбитая, не обошлось без падений. У нас вышло 3 немножко таких вот завальчика. В одном из них Ірина Лазурко ушла з поворота із-за того, що траса була не підмітена. Відзначилися на чемпіонаті України з велоспорту в Тернополі і хлопці. Зокрема, хмельничанин Андрій Лисюк повернувся додому зі срібною медаллю. І про перемоги наших спортсменів на світових змаганнях. Хмельницька легкоатлетка Марина Бег відзначилася на міжнародному турнірі «Деканейшн» у Франції. Спортсменка здобула срібло для національної збірної, стрибнувши в довжину на 6 метрів і 28 сантиметрів. Нагадаю, в Марселі наша команда виступала в складі 20 атлетів, у загальному заліку вона стала третьою. «18 вересня – офіційне закриття 15-х літніх паралімпійських ігор. Нагадаю, нашу область на них представляли двоє спортсменів – хмельничанин Володимир Антонюк і Віталій Трушев із Кам'янця-Подільського. Обидва виступали в складі національної збірної з футболу і стали фіналістами змагань. Ми продовжуємо сьогодні говорити про паралімпійців області. Гості до нашої студії завітала начальник Хмельницького регіонального центру «Інваспорт» Тетяна Ольхова. Вітаємо вас! Вітаю вас також! Наскільки нам відомо про цих двох спортсменів, які виступали на цьогорічних літніх паралімпійських ігор, вони обидва є заслуженими майстрами спорту України з футболу серед спортсменів з наслідками ДЦП, а також є чемпіонами 12-х літніх паралімпійських ігор у Афінах. Розкажіть, як вони починали свій шлях? Антонюк Володимир, він народився в Ізяславі, починав займатися футболом там, ще з маличку він дуже полюбляв футбол. Намагався займатися в звичайній ідеї США. Згодом, коли в основу з своєї наполегливості він всього і добився. Це його була мрія. Навіть колись сам мені казав, що батьки йому не дозволяли займатися футболом, казали, що з нього футболіста не буде. А вийшло отак от, що вся його наполегливість, віра в себе, намагання привели його до такого результату. Тепер він відома людина на весь світ. От. Він дуже добре вчився в школі. Сам в Кам'янці-Подільському, коли вчився, знав, що є тренер. Сам напросився до тренера, щоб його подивилися в команду. І після першого чемпіонату України його зразу вже помітив тренер збірної команди України, і він попав в збірну команду України. І з тих пір він виступає на міжнародній арені. Як ви вже казали, він і чемпіон і в Афінах, і в Лондоні срібні призери вони були. І, виходить, він вже двічі золотий чемпіон паралімпіад і один раз срібна винагорода. І це вже його четверті паралімпійські ігри. Такий в нього великий шлях вже зроблений. І він капітан команди
як вже всі чули, він найкращий гравець. І як самі про нього відгукуються його друзі по команді, що він всіх дає всім натхнення. Всі, коли він на полі, він заражає своєю впевненістю всю команду. От. І Труши Віталій, він так же само прийшов, його, він вчився в технікумі, багатопрофільний технікум економічний, планово-економічний в Кам'янці-Подільському. Також його помітили, що він там грає в футбол, і попробували його взяти на змагання, і також в нього пішло і вийшло. І наполеглива праця зробила своє. І сьогодні ми чуємо ці прізвища, і, мабуть, пишається і наша область, і Україна в цілому, тому що дійсно дійти до фіналу Паралімпійських ігор – це дуже почесно, попри велику конкуренцію. Дуже. Тим паче, що це вже четверті паралімпійські. Так. І скажіть нам, взагалі, наскільки розвинений паралімпійський спорт в нашій області? Наша область, можна сказати, завжди представники на Паралімпійських іграх є з Хмельницького. В цей раз, можливо, напевно, найменша кількість учасників, тому що минулі Паралімпійські ігри, крім, їхало в нас три в складі збірної команди України чоловіка з футболу. Їхав з Антоніком Володимиром Трушевим, Віталієм Шедеблеш Олександр, у нас був учасник. На ці ігри, на жаль, він не попав, тому що він виступає в легкому класі, а на полі може бути тільки одна людина такого 8-го класу. І їхали два спортсмена з плавання минулі паралімпійські виступали. Це Мартинов Юрій і Заводний Максим. Вони тренувалися в нашої тренерша Заводна Тетяна Григорівна. Обидва посіли четверті місця на минулих паралімпійських іграх. Вже так є такий що... в нашій області почесний список. Да. Також у нас є рекордсмен України, багаторазовий чемпіон України і посів четверте місце на чемпіонаті Європи, шосте місце на Кубку світу. Це Купріянов Юрій з Нової Ушиці. Він займається пауерліфтингом серед спортсменів з ураженнями опорного рухового апарату. Потім є в нас ще член збірної команди України Столярчук Олег. Він в основному складі збірної команди України з футболу, але футбол серед спортсменів з ампутаціями. Він вже багато років вратар і в основному складі, і на сьогоднішній день вони також готуються до участі в чемпіонаті світу. Він майстер спорту. То вже про наших паралімпійців можна навіть писати книгу. Можна, звичайно. Також зараз намагаємося займатися цим і, можливо, у нас вийде випустити таку маленьку книжечку про здобутки Хмельницького регіонального центру від початку і до сьогодні. Ми будемо сподіватися, у вас все вийде. Ми незабаром її зможемо побачити і ще раз прочитати про досягнення наших паралімпійців. І розкажіть взагалі, які умови в нашій області створені для розвитку паралімпійського спорту? Ну, на жаль, умови несприятливі, тому що нема в Хмельницькому жодної бази спортивної, нема при нашому центрі бази. Ми виходимо з ситуації таким чином, що спортсмени, знаходимо спортсмени в перешколах-інтернатах, технікум, там, де навчаються дітки з обмеженими фізичними вадами там якимось. От ми до директорів підходимо і намагаємося тренуватись на їхніх базах спортивних. Тобто ми даємо свого тренера, або ж тренер працює і в цій школі, і на півставки в нас, і веде секції з видів спорту на їхній спортивній базі. Тобто самостійно треба шукати собі місце, так? Звичайно, да, тому що нема власної, щоб прийшов тренер, мав своє постійне місце роботи, щоб до нього приводили дітей, то такого нема. Як справи в області, загалом у районах? Є також центри інваспорт чи ні? Наш Хмельницький регіональний центр – це єдина установа на всю область. І вже, як зрозуміло, дуже важко охопити всі наші райони. Тобто дуже багато є людей, які б могли би ще займатися, які б можна було їх знайти, але не вистачає спеціалістів, не вистачає ресурсу. І скажіть, скільки в інваспорті сьогодні вже є людей, які займаються спортом? Ну, по останнім даним, в нас рахується по списках центру в районі 80 чоловік, ті, які вже дорослі і приймають участь в тих або інших видах спорту в змаганнях. І їздять постійно, приймають участі. І серед спортсменів дитячо-юнацької спортивної школи інвалідів по списках завжди плюс-мінус 200 чоловік з нашої області, з різних видів спорту. І скажіть, яким видом спорту навчаєте?
В нас ті, що по школі ми набираємо, це плавання. Плавання в нас у Хмельницькому. Шахи серед дітей з вадами слуху. Стараємося знайти і шахи розвивати надалі, щоб дітки були з ураженнями опорно-рухового апарату. Співпрацюємо з нашим шаховим клубом. Там теж тренера, деколи до них приходять такі дітки. І ми вже одну відправляли звітом їхнього спортсмена. Він до нас прийшов і дуже успішно зразу виступав на спартакіаді по віру себе. Потім зараз от намагаємося футбол, щоб дітей набрати, щоб виставити команду серед дітей з вадами слуху. В Кам'янці-Подільському в нас є тренер, займається з дітками-шахами серед спортсменів з вадами зору. Є тренери, два тренера в нас займаються з дітками з вадами слуху, з вільною боротьбою. Легка атлетика, в нас досить непогані результати, також в Кам'янці-Подільському, основна база в планово-економічному технікумі, звідтам всі майже спортсмени. У нас є тренер Кравець Василь Миколайович і Царук Юрій. Вони обидвоє працюють і з різними нозологіями, це і слух, це і опорно-руховий апарат, і зір. І досить непогано виступають, є здобутки на всіх чемпіонатах України. Жодного чемпіонату України ще поки що не верталися без медалей. Завжди з медалями вивертаються. Тобто, можна казати, Хмельниччина на Україні показує такі високі результати, так? Ну, виставляємо спортсменів небагато, тому що якби хотілося б більше, але з тим, що ми приїжджаємо, то дуже непогані в нас результати. Чи проводяться в області змагання, і які цього року заплановані або вже відбулися? Звичайно, наш центр займається тим, що проводить в області згідно календарного плану, який зареєстрований, затверджений на початку року, відповідно до календарного плану Українського центру «Інваспорт». Ми проводимо свої обласні заходи, чемпіонати області, проводимо етапи спартакіади по віру себе. Спартакіада по віру себе проходить, як зазвичай, в 4 етапи. Перший етап проходить серед шкіл. Самі вчителі фізкультури відповідають, набирають, вибирають дітей з видів спорту. Другий етап вже фінансуємо ми. Ми в суддівську колегію предоставляємо місце проведення вже і вибираємо на третій етап. Третій етап, ну, за браком коштів, вже другий рік третій етап не проводиться. Він проводиться на всеукраїнському рівні. І зразу проходить вже в фінал. Після другого етапу нашого відбору дітки проходять у фінал. Зазвичай починають проходити з видів спорту, починаючи з травня місяця, і майже до кінця літа проходять фінали змагань. Також насичена програма змагань, так? Так. Ми дякуємо, що ви завітали до нашої студії. Дякуємо за розмову. Шановні глядачі, нагадую, сьогодні у гості до нашої студії завітав начальник Хмельницького регіонального центру «Інваспорт» Тетяна Ольхова. Зустрінемося за тиждень. Хай щастить!